использовали две военных машины. Хотели заработать их хорошо. Быстро там 5 минут работы. Облил, поджег и на видео убежал. Я тебе скидывал же видосы, как вот на видео, так и сделаешь все. А машины без разницы, какие именно, военные или такого плана? Без разницы. Главное, чтобы были или кресты на них, или зеленые с черными номерами. Прошлись, увидели машину, скинули ему. Он сказал, подходит. Мы вошли, взяли растворитель и вернулись уже поджигать. Это не было такого, что прям сидел и обсуждал, это как-то так быстро произошло. Перший раз він скинув 37 тисяч гривень, а другий раз 40 тисяч гривень. Мама здивування. Батько сказав, що приїде, мені голову відірве. Вони намагаються створити штучну картинку, щоб підпали, які здійснюються насправді за російські гроші, за гроші російських спецслужб, насправді здійснюються звичайними українцями. Хотілося б домашній арест. Просто що починаєш осознавати, коли вже тут знаходишся. Швидше б дійшло. Ці гроші не коштують того, щоб потім тут сидіти. Краще ці гроші піти десь нормально заробити і бути чистою душою.